Кавоварка DeLonghi ECOV310AZ. Кавоварка DeLonghi ECOV310 відмінно виглядає в блакитному кольорі. Вона стане окрасою вашого офісу або кухні. Приготований в ній напій має відмінний смак та чудовий аромат. Кавоварка має потужність 1100 Вт, тиск 15 бар. Ємність для води вміщає 1,4 літри. DeLonghi ECOV310 дозволяє використання меленої кави на одну або дві чашки, а також таблетованої кави Easy Serving Espresso. Використання новітніх технологій дозволило значно поліпшити властивості кави. Ручки для регулювання кількості викидів пара, антикрапельна система та вбудований контейнер для кавової гущі говорять про якість і зручність. Для того, щоб приготувати каву або інший напій за потрібним рецептом, потрібно лише одне натискання кнопки. Зручна кавоварка завжди готова до використання, а система капучино змішує пар, повітря і молоко, що дозволяє зробити вершкову піну навіть для великого капучино. Тиск 15 бар. Зйомний прозорий контейнер для води. Ручка для регулювання кількості викиду пара. Антикрапельна система. Бойлер з нержавіючої сталі. Унікальна обробка корпусу.